Новий поворот у справі Дмитра Фірташа. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон переконаний, що звинувачення базуються на сфабрикованих документах. Чому? Про це далі. Ключовий документ у справі українського бізнесмена Дмитра Фірташа, який начебто доводить схему давання хабарів у Індії, є хибним. Про це йдеться на шпальтах американського видання The Hill. Автор статті, журналіст-розслідувач Джон Соломон, стверджує, папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм McKinsey як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до фірми Фірташа. Хоча у суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. У розслідуванні Джона Соломона також йдеться. Історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори. А також про персоналі українських бізнесменів та політичної верхівки України і Росії. Втім, Дмитро Фірташ відкинув усі намагання так званої співпраці. Прокурор Вайсман знав, що справа про втручання Росії в американські вибори президента у 2016 році розвалюється. І він знав, у разі закриття цієї справи Міністерство юстиції США ризикує опинитися у центрі скандалу. Тут спливуть усі проблеми із правдивими доказами, із зловживанням владою всередині відомства. Тож будь-якими методами Вайсман намагався здобути хоча б якісь докази і свідчення. Навіть скористатися справою проти Фірташа та одним пострілом убити двох зайців. І тут цікава деталь у справі самого Фірташа. У новому клопотанні сама фірма McKinsey, яка й розробила ключовий документ, стверджує, не знала ні про які схеми і хабарі. В презентації фрази про хабарництво не стосувалися компанії Фірташа. Це були припущення щодо ділової практики в Індії взагалі. Юристи українського бізнесмена ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування цього документа, але він не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 головних свідки в справі Фірташа вже відмовилися від своїх показів. У середині липня, нагадаємо, земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції українського бізнесмена до США. Дмитро Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Свою екстрадицію він оскаржує з березня 2014-го, коли його затримали у Австрії за хибними звинуваченнями. І на цю інформацію вже відреагував адвокат Дональда Трампа Рудольф Джуліані. Він закликав Міністерство юстиції США розслідувати інформацію про факти збору фальшивих доказів відносно президента США.